Ось так виглядають гумові стовпці. Їх вже встановили на вулицях Києва. Такі планують облаштувати і у Львові. Перші гумові стовпці встановлять тут, на початку вулиці Богдана Хмельницького, а також на площі Івана Франка. Такі обмежувачі вирішили встановити тут поруч з Добробутом, аби унеможливити паркування автомобілів, які часто ускладнюють рух трамваїв. Гумовий стовпчик, яким можна відзначити певну ділянку, він не перешкоджає руху автомобілів як таким, тому що раптом, якщо якась безвихідна ситуація, то можна на нього наїхати, ані стовпчику, ані машина не зазнає жодного пошкодження. Але разом з тим, він такий стовпчик, він яскравого кольору, він є таким помітним яскравим сигналом для водія автомобіля, що тут паркуватися не варто, або якщо припаркуватися, то так, щоб в межах і не перешкоджати руху міського електротранспорту. Як повідомив Іван Бондар, тут на початку Богдана Хмельницького необхідно близько 30 таких обмежувачів руху. Вартість одного – 1 000 гривень. Встановлять їх коштом Львівелектротрансу. А от на площі Франка такі ж стовпчики планують встановити між коліями на всіх трьох сторонах трикутника площі. Для чого це потрібно, пояснює голова громадської ініціативи «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян. Деякі водії, скажімо так, почали дуже нахабно порушувати правила дорожнього руху, і це переростає в проблеми в вигляді заторів. Особливо це спостерігається на площі Івана Франка, там, де автомобілі часто виїздять на зустрічну трамвайну смугу для руху, і відповідно блокують рухи трамваїв і взагалі блокують площу зі всіх боків. Експерт з транспорту та організації дорожнього руху Дмитро Мелих каже, практика встановлення такого типу делініаторів для Львова нова. Проте має допомогти вирішити питання затримки громадського транспорту. На практиці зрозуміло, що будемо бачити, наскільки таке нововведення позитивно чи негативно відобразиться для водіїв на учасниках дорожнього руху. Але однозначно воно внесе свої якісь певні корективи і зміни в організацію дорожнього руху на тих ділянках дороги, де воно буде застосовуватися. В першу чергу це може дійсно допомогти пришвидшити, скажімо, роз'їзд для громадського транспорту. Монтувати гумові стовпці у Львові планують уже за місяць після процедури погодження в поліції. Оля Дейнека, Олена Данило, Анатолій Киричук, ЮА Львів.